А через бездіяльність міста дорога Шенбурна просто катастрофічна. Як пише Мукачівська міська рада, йдеться про 8 вулиць, які підпорядковані службі автодоріг. Саме графа фон Шенбурна, Берегівська, Берегівська об'їзна, Крилова, Пряшівська об'їзна, Сороча та Підгорянська. Зазначимо, що саме на вулиці графа фон Шенбурна дорога вкрита величезними ямами. Цей шлях, який щодня долають не лише місцеві водії, а й купа туристів. От щодо інформації, в чиїй власності перебувають вказані в публікації на сайті вулиці. Вулиці графа фон Шенбурна, Берегівська, Берегівська об'їзна, Крилова, Пряшівська об'їзна, Сороча та Підгорянська. Вони були комунальними вулицями. У 2001 році проїзну частину вулиць було передано на баланс служби автомобільних доріг. У січні 2018-го проїзна частина цих вулиць була передана на баланс обласної адміністрації, інші залишились у віданні служби автодоріг. Відповідальність за стан проїзної частини цих вулиць несе ОДА та служба автодоріг. За стан всіх інших елементів – Мукачівська міська рада. Щодо стану дороги графа фон Шенбурна, у 2020 році служба автодору запланувала поточний ремонт, що був виконаний аж від села Велика Добронь. Однак 1 кілометр по вулиці графа фон Шенбурна не виконаний через невиконання Мукачівською міською радою заміни та ремонту комунальних мереж, про що служба автодоріг неодноразово зверталась до Мукачівської міської ради. Продовження ремонту автодор планує в 2021 році. Аварійний ремонт покриття на цій ділянці проводився неодноразово, однак він результатів не дає. Ну і через несприятливу погоду поки що не завершений. Схоже, жителям Паланку доведеться все ще чекати довго або принаймні до того часу, коли міська влада нарешті вирішить зробити там підземні комунікації.